Україна побудує військову базу на Азовському морі і посилить військову присутність в районі, аби протистояти загрозі з боку Росії. Про це заявив голова Генштабу української армії Віктор Муженко. Він додав, що Україна вже наростила в цьому районі повітряні, наземні, морські та артилерійські сили. Окрім цього, Муженко виключив можливість того, що ВМС України будуть супроводжувати комерційні судна в Азовському морі, щоб запобігти їхній зупинці російськими кораблями.